Вільні демократи обурені кулуарним обговоренням проекту програми соціально-економічного розвитку «Черкас». Обранці з промерської команди нарікають. Свого часу Сергій Одарич запровадив публічне обговорення важливого документу. Втім, зараз ця важлива для громади традиція зійшла на нівець. Усе, мовляв, через секретаря міськради Олександра Радуцького та близького до нього депутатського оточення. Вільні демократи запевнили, голосувати за такий проект ПСЕРУ не будуть. Мер в присутності всіх журналістського корпусу, в присутності депутатів, обговорювали по 4-5 годин ПСЕР. І таких було дві дуже активних, дуже позитивних для всіх зустрічі. Зараз вийшло те, що якимсь чином від відкритого обговорення ми перейшли в обговорення ПСЕРу в кабінет секретаря міської ради. Окремо запрошується, є така інформація, що окремо запрошуються туди депутати, і якісь там проводяться розмови невідомі по тим чи іншим хотілкам кожного депутата. Чому я кажу, що це проїдання? Тому що якихось пріоритетів не видно. Ми жодного питання життєдіяльності міста не вирішуємо. Ні дороги, ні освітлення, ні тротуари, нічого, ні заклади освіти. Ми тільки закриваємо позиції борги, які залишилися з минулого року, та там позакривали, і розмазуємо всі інші кошти, незрозуміло для чого. Ми витратили свій час, бюджетні кошти на розробку проєкту, а сьогодні це просто перекреслили, і через там рік-два знову будемо витрачати кошти на проєкт, на кошторис, тому що ціни міняються, треба буде уточнення робити, переоцінку. Такого свавілля я ще не бачив. Навіть при регіоналах, про яких ми говоримо, що вони діяли там в антинародний спосіб і так далі, то при них такого навіть не було. Що відбувається зараз?